11 вересня пройшло засідання 36-ї сесії Мелітопольської районної ради. Згідно порядку денного, депутати розглянули близько 15 питань стосовно основних галузей життєдіяльності району, такі як виконання бюджету району за перше півріччя, звіт щодо виконання плану соціально-економічного та культурного розвитку району, виконання програми розвитку медичної допомоги хворим нефрологічного профілю тощо. Однак більшу частину часу депутати приділили обговоренню позачергового питання щодо висловлення недовіри голові Мелітопольської районної ради Юрію Єсипенко та звільненню його від посадових зобов'язань. Детальніше про розвиток подій на останній сесії райради дивіться у наступному випуску «Сьогодення Мелітопольщини» цієї суботи. За перше півріччя поточного року Мелітопольський район посів 13-те місце в Запорізькій області за рейтинговими показниками. Про це стало відомо 8 вересня на засіданні керівників структурних підрозділів Мелітопольської райдержадміністрації. Окрім традиційних доповідей про виконану за останній місяць роботу, учасники заходу розглянули нагальні проблеми, які потрібно вирішити до початку зими. Насамперед вони стосуються підготовки до опалювального сезону в умовах дефіциту природного газу. Заходи, які впроваджено владою задля економії газу, можуть не дати належного результату. Для нашого району ці мероприятия, які ми підготовили, це ж різні не дають виконання. От сокращення того кількості газу, яке ми маємо. Тому що задача стоїть ежемісячно, 30% обхідіки сокращення. Ми планували в февралі, у нас освіта більше 50% в районі потребує газу. Ми розробили мероприятия з учетом метрів, то є 2 февраль канікули, і ми сокращаємо, там може бути на 50, там, скільки, 50 з лишнім процентом. Ну, задача стоїть сокращення ежемісячно на 30%. Голова Мелітопольської райдержадміністрації закликав керівників гідно підготуватися до наставання холодів, незважаючи на всі існуючі проблеми. Я думаю, нам як ніколи потрібно ось зараз зосередоточити всю свої зусилля, свої кампанії, щоб от на цей питання. Дуже важливо, іначе просто будемо закривати учреждення взимку, тому що ніхто не буде. За що здоров'я людей, дітей, обговорюючи це питання, заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Баша звернувся до присутніх з проханням приділити підвищену увагу потребам тимчасових переселенців в теплих речах перед початком осінньо-зимового сезону. Посмотрите, в чому нуждаються люди, щоб потім у нас не було, щоб сніг випаде, кого-то нет сапожек, кого-то нет пальто і так далі. Є благотворительні фонди, є тут різні пути рішення цих питань, тому треба просто коректно, ненавязчиво подивитися, в чому люди нуждаються. Також Олександр Баша нагадав, що в Мелітополі та Мелітопольському районі буде відпрацьовуватися схема цивільної оборони. Він закликав активно проводити роз'яснювальну роботу з цього питання. 11 сентября у нас, согласно рішенню області, будуть отработаться схема по гражданской обороне, по оповещению, будут сигналы оповещения с включением электрической сирены. Значит, такие же мероприятия будут проходить в городе Мелитополь, чтобы вы знали, что отрабатывается эта схема. И кроме этого, Игорь Павлович уже все отделы управления предупредил, как эта работа будет проводиться в Мелитопольском районе. Надо нам вспоминать, когда-то у нас и в школах были там подготовки к военным дисциплины, когда-то у нас по оказанию медицинской помощи были все эти вопросы, на сегодняшний день все эти вопросы актуальны. Мы приходим к тому, что все-таки будем проводить работу и по этим направлениям, чтобы население знало, как обращаться, как защитить, как оказать первую медицинскую помощь и так далее. Окрім цього, на засіданні обговорювали деталі проведення загальнообласного маршу миру, який відбудеться завтра о 15-й годині в Костянтинівці. Буде проводитися шествие, проведемо буде мітинг з прослушуванням гімна, минути мовчання. І, звісно ж, будуть підготовлені виступаючі, які вискажуть своє відношення до подій, які відбуваються
сейчас у нас на Востоке, на Донбассе. Вот это влиятельные, авторитетные люди, представители, значит, которые побывали в АТО и видели своими глазами, военный комиссар, руководство нашего района. В ході проведення маршу планується організувати збір підписів під зверненням до народу Російської Федерації з приводу військового конфлікту на сході України. Після маршу послання українців зі всієї Запорізької області буде передано Володимиру Путіну через посольство Росії в Україні. Учасники наради також обговорили інші нагальні проблеми та намітили план дій, направлених на підвищення рейтингових показників Мелітопольського району в наступному місяці. До уваги мешканців Мелітопольського району. 12 вересня в Костянтинівці проходитиме марш миру. Захід відбудеться у рамках загальнообласної акції. Основна мета маршу – продемонструвати всьому світу та Росії згуртованість громади Запорізької області та бажання жити в єдиній мирній Україні. До участі в акції запрошуються всі бажаючі. Початок заходу о 15-й годині біля Костянтинівської сільської ради. Установи та підприємства, які входять до складу Національної академії аграрних наук України, спільними зусиллями збирають гуманітарну допомогу для східних областей України. 9 вересня зі складських приміщень Мелітопольської дослідної станції імені Сидоренка, які слугують для концентрації гуманітарної допомоги зі всіх областей, було відправлено дві вантажівки з харчами та речами першої необхідності. Привозятся сюда с различных районов, южных районов нашей страны, из хозяйств, опытных хозяйств, которые входят в состав Национальной академии аграрных наук Украины. Общее количество груза здесь сейчас на складе порядка 17 тонн. Кроме того, опытное хозяйство Мелітопольське безвозмездно передає 2 тонни яблок теж в цю зону. Робота Національної академії аграрних наук України у цьому напрямку буде продовжена і надалі. Гуманітарну допомогу будуть концентрувати в Мелітополі і регулярно відправляти нашим військовим або людям, які знаходяться в визволених містах зони АТО. З серпня поточного року вступили в силу ряд змін у законодавчій базі України, які стосуються роботи центрів зайнятості. Насамперед, змінилися умови отримання другої вищої освіти на основі ваучерів. Тепер змогу отримати додаткову спеціальність за кошти держави мають право тільки працевлаштовані громадяни та ті, хто не стоїть на обліку центру зайнятості. Якщо до прийняття цих змін, можно было, и мы учили безработных, немного, но учили, то начиная вот с августа этого года безработные потеряли право на одновременное пребывание на учете и учебе. Ну, они и раньше что-то не имели, нужно было снять, человек направляется на учебу с ваучером и снимался с учета. То теперь, если кто-то из безработных изъявил желание стать, получить профессию с помощью ваучера, то ему надо снять с учета этому человеку в первую очередь. А уже потом, как незанятому человеку, обращаться в центр занятости. Зміни також торкнулися переліку професій, за якими можна отримати другу вищу освіту. Розширили перечень професій, спеціальностей, по которым мы эту работу можем проводить с населением. Значит, добавлены три специальности. Это медицинское дело, ну, то есть медсестер мы можем готовить на основании ваучера. И социальная работа, социальный работник. Причем здесь как квалификация может быть как специалист, младшего специалиста, так и специалиста вообще. То есть, как бы если по старинке, то і на базі технікуму, і на базі вищого учебного заведення. Разом з тим з'явилася нова неформальна форма навчання, яка дозволяє отримувати спеціальність, не відходячи від робочого місця. Це навчання
людей непосредственно на производстве. Допустим, человек работает сварщиком, но документа сварщика не имеет. У него есть только опыт работы. Для того, чтобы он получил документ сварщика, не увольняясь с работы, он должен пройти определенную процедуру. Вот обратиться в центр занятости за направлением. Центр занятости направляет этого человека на то предприятие, которое имеет право, там еще есть право должно быть у предприятия проводить учебу. Человек этот проходит обучение непосредственно на рабочем месте практически, сдает потом тестовое задание, зачет и получает документ установленного образца. Директор Мелітопольського районного центру зайнятості Олександр Тімних підкреслив важливість наявності документа про освіту при можливому працевлаштуванні у майбутньому. Нередкі случаи, коли чоловік приходить, к нам встановлюється на учет, имеет профессию, но не имеет документа. Пока он работал на предприятии, это проходило. Когда он уже стал безработным, и нам нужно его направить на какое-то предприятие, другое, то проблема в документе возникает, потому что образование – это главное. Зміни до порядку про отримання ваучерів ще зовсім свіжі, тому Мелітопольським районним центром зайнятості ведеться активна роз'яснювальна робота. За більш детальну інформацію громадянам та роботодавцям потрібно звертатися до співробітників центру.